Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, що стосується закріплення за Меджлісом правового статусу представницького органу кримсько-татарського народу. Згідно з указом, уряд мав невідкладно забезпечити розв'язання цього питання. І того ж дня на сайті Кабінету міністрів України з'явилося відповідне розпорядження стосовно Меджлісу. Отже, що означає цей статус? Чи надає він нові можливості для захисту кримсько-татарського народу в окупованому Криму? І чи підсилює це позицію України у боротьбі за звільнення півострова? Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. Розпорядження уряду про закріплення правового статусу представницького органу кримсько-татарського народу зобов'язує органи виконавчої влади погоджувати рішення щодо розвитку кримсько-татарської мови, культури, освіти та медіа після консультацій із Меджлісом. Також йдеться про питання інтеграції кримсько-татарського народу відповідно до закону про корінні народи України. На сайті президента сказано, що це сприятиме реалізації права кримсько-татарського народу на сталий розвиток і забезпеченню гарантій його етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності. Володимир Зеленський зазначив, що підписав указ, який надає більше реальних можливостей кримським татарам, щоб захищати, цитую, всю Україну і наш Крим, усіх наших людей і корінний народ, кримсько-татарський народ, наше право жити вільно на своїй землі. Так написав Володимир Зеленський. Президент наголосив, що Меджліс завжди був і є представницьким органом кримсько-татарського народу, і тепер це закріплюється юридично і політично. Нагадаємо, що Меджліс був заснований 1991 року і є єдиним вищим повноважним представницько-виконавчим органом кримсько-татарського народу. Утім, увесь цей час не мав відповідного правового статусу. Після розв'язання цього юридичного питання Меджліс, зокрема, зможе брати участь у розробці державних програм і повноцінно представляти інтереси кримсько-татарського народу. Докладніше про цей статус і про інші питання, які виникають у зв'язку з цим рішенням, будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Вітаємо в нашому ефірі Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефате ага, доброго дня. Доброго дня всім. Я би хотіла розпочати нашу розмову з того, що згідно з законом про корінні народи України, який набрав чинності у 2021 році, нагадаємо, так, там сказано, що представницькі органи набувають прав та обов'язків після прийняття Кабінетом міністрів України рішення про закріплення їхнього правового статусу. І отже, це сталося зараз, але цей шлях зайняв 5 років. Чому? Давайте ще раз нагадаємо вашим слухачам і глядачам те, що ви сказали на початку. 26-30 червня 1991 року в Сімферополі відновлений другий Курултай кримсько-татарського народу після 73 років вимушеної такої перерви, бо заборонено було радянською владою. І на цьому Курултаї серед інших рішень створюється Меджліс кримсько-татарського народу як вищий представницький орган корінного кримськотатарського народу. От з того часу і до 20 березня 2014 року, до схвалення постанови Верховною Радою України, Меджліс кримськотатарського народу в Україні всіма сприймався де-факто як представницький орган корінного народу, державою теж. І вищими посадовими особами також. Пам'ятаєте, за часи президента Кучми, Ющенка відбувалися засідання Ради представників кримськотатарського народу, в яку тільки входили члени Меджлісу кримськотатарського народу. 20 березня 2014 року рішенням постановою Верховної Ради України відбулося політичне визнання, бо Курултай кримськотатарського народу, який обирається кримськими татарами, виборцями, і створений ним Меджліс кримськотатарського народу, були визнані вищими представницькими органами кримськотатарського народу. 2021 рік на доручення
цієї постанови Верховної Ради приймається закон про корінні народи України, його ініціює президент Зеленський, і там вже чітко сказано про те, що питання закріплення статусу виконується Кабінетом міністрів України, статусу представницьких органів корінних народів, бо ми визначили, що в нас в Україні є 3 народи: кримськотатарський, караїмський і кримчакський, яких ми називаємо корінними, і територією їхнього народження, формування є Кримський півострів. І тут от була дуже така неочікувана і невиправдана перерва, майже 5 років. Кабінет міністрів уникав своєї виконання з собою з закону, вимог закону України про корінні народи України, і закріпив щодо закріплення за Меджлісом кримськотатарського народу статусу представницького органу. Але довелося втрутитися президенту, і ви чітко сказали про те, що 2 квітня був підписаний указ президента, який стимулював Кабінет міністрів, щоб він виконав закон, і вже на другий день, 3 квітня, Кабінет міністрів України схвалив розпорядження, яке називається «Про закріплення правового статусу представницького органу кримськотатарського народу». І перший пункт цього розпорядження говорить таке: закріпити за Меджлісом кримськотатарського народу правовий статус представницького органу кримськотатарського народу. Таким чином, кримські татари вже і в правовому такому форматі отримують механізм правовий представляти перед державними органами України кримськотатарський народ, разом з державою визначати пріоритети, розробляти стратегії, які спрямовані на збереження, розвиток кримськотатарського народу. І таке право спільної роботи, визначати пріоритети разом з державою реалізується через діалог. І в одних випадках державні органи будуть отримувати згоду корінного народу на засадах такої вільної, попередньої і поінформованої згоди з тих питань, які стосуються прав та законних інтересів корінного кримськотатарського народу. В інших випадках це будуть консультації. Тут головне те, що вже вибудувався правовий механізм проведення діалогу і взаємодії корінного кримськотатарського народу з українською державою. А розкажіть, будь ласка, давайте пояснимо нашій аудиторії, що це означає на практиці, от прям буквально по сферах, так? Що раніше не було на практиці реалізовано, а зараз можливо. Ми вже перерахували сьогодні, так, сфери, в яких це може бути реалізовано, але ось на практиці наскільки змінилася реально і зміниться діяльність Меджлісу? Дивіться, ми разом, я ж сказав, що де-факто ми з багатьма міністерствами і відомствами вже працювали як представницький орган. Де-факто це все багатьма ким визнавалося, але були такі, які не хотіли визнавати. Тепер вже такого не може бути, бо закон чітко вказує статус Меджлісу як представницький орган корінного кримськотатарського народу. Це ви відомство якісь маєте на увазі, так? Декілька років тому ми разом з урядом розробили і ствердили спочатку концепцію розвитку кримськотатарської мови. Це було ще в 2021 році. І потім уряд схвалив стратегію розвитку кримськотатарської мови. Це не просто такі, знаєте, звучні назви. Це порядок наших дій, кроки, які мають бути зреалізовані і тим самим дати можливість розвиватися кримськотатарській мові, яка, до речі, і занесена до списку ЮНЕСКО як до мов, яким загрожує щезнення.
І ми проводили цю роботу не тільки разом, ми захищали її разом. Ми виписували ті чи інші дії, які відбуватимуться протягом 10 років. І тепер, вже маючи правовий статус представницького органу, ми разом з державою маємо можливості не просто слідкувати за їх виконанням, але реалізовувати ці кроки, відповідати за їх реалізацію, або, скажімо, медійні ресурси для того, щоб розвивати медіа корінних народів. Цей закон дозволяє можливість фінансувати через державу медійні ресурси корінних народів, але тільки в тому випадку, якщо, скажімо, не менше, ніж 51% створеного, скажімо, телевізійного, медіаресурсу, телевізійного каналу або іншого ресурсу, він буде належати представницькому органу кримськотатарського народу, бо держава не хоче фінансувати приватні, скажімо, і не буде приватні канали, ресурси, але там, де належить до корінних народів, це буде питання землі. І зараз в цьому плані у нас теж є пропозиції, і ми вже працюємо з відповідними міністерствами. Дуже важливо, щоб всі процеси, питання, дії держави, які спрямовані на Крим і пов'язані з кримськотатарським народом, щоб вони обов'язково узгоджувалися, консультуювалися, в деяких моментах отримували згоду представницького органу кримськотатарського народу, і саме цим буде створено ефективний механізм не просто діалогу, а реального враховування інтересів і прав корінного народу. Якраз про це і докладніше я хотіла зараз з вами поговорити і перейти вже, власне, безпосередньо до Криму, який перебуває в окупації, до представників кримськотатарського народу, які живуть у Криму наразі. Який це сигнал для них? Я спробував в своєму виступі на тому заході, де президент України Володимир Зеленський оголосив свій указ, у своєму виступі зворотньому, крім подяки, сказати про те, що цей статус, він відкриває нарешті повну дорогу, відкриває можливості, всі двері для того, щоб Меджліс кримськотатарського народу був долучений чи залучений до всіх процесів і всередині України, і особливо ззовні України, що стосується Криму. Що оця позиція непохитна української держави, яка звучить, що нічого про Україну без України, вона має бути посилена продовженням, коли ми говоримо нічого про Крим без України і корінного кримськотатарського народу. Кримські татари, як корінний народ України, мають право на те, щоб безпосередньо вирішувати долю своєї землі. Це їх батьківщина. І їхня позиція, яка є послідовною всі ці майже 35 років, вони бачать своє майбутнє, свій розвиток, право на самовизначення у складі української держави. Це позиція кримських татар має бути головним фактором і аргументом будь-яких перемовинах щодо майбутнього Криму. І от така наша позиція і таке розуміння, воно посилює тих людей, які в окупованому Криму. Бо останнім часом такі неприйнятні для всіх нас висловлювання окремих світових політиків, вони вносять дуже велику турботу, стрес серед сотень тисяч людей. Це кримські татари
етнічні українці, які очікують на звільнення від російської окупації. Тому ще раз повторюю, для тих людей, і в першу чергу для кримських татар, які залишаються відданими українській державі на території окупованого Криму, я впевнений, принаймні нам так говорять кримські татари, але я дуже хочу сподіватися, що так думають і наші сусіди, брати, українці, люди інших національностей. Вони в цьому вбачають те, що за Крим в українській державі боротьба за Крим, за повернення, за звільнення посилюється наданням прямої можливості Меджлісу кримсько-татарського народу представляти позицію кримсько-татарського народу, яка абсолютно бачає Крим у складі української держави. І я також ще хотіла поставити вам запитання щодо політичного значення цього статусу. Ми пам'ятаємо, що Росія заборонила Меджліс як начебто екстремістську організацію. Ще 2016 року це сталося. І як ви вважаєте, яке значення з політичної точки зору має навпаки ось таке рішення української держави надати Меджлісу офіційного статусу в Україні? Чесно кажучи, я особливо про це не дуже думав, бо останні вже роки позиція Росії по тих чи інших дуже таких важливих принципових питань нашого українського розвитку мене не дуже так, знаєте, бентежить, бо вони вже скотилися на такий рівень, де немає нічого, що можна було би оцінювати з міжнародним правом чи якоюсь людською такою логікою нормальною. Зрозуміло, що вони, якщо десь хтось буде з них коментувати, це буде спроба чергового такого приниження України, кримсько-татарського народу. Я іншого від них нічого не очікую, бо будь-які важливі аргументи, фактори, які безперечно доводять всьому світові, що намагання Москви, Росії, Путіна знаходити якісь свої скрепи на нашій кримській землі, вони є абсолютно такі нікчемні, і на такі от наші кроки вони будуть, зрозуміло, реагувати вкрай негативно, бурхливо, так як було відношення до проєкту закону про корінні народи. Я хочу нагадати знову ж вашим глядачам те, що я практично не пам'ятаю такого випадку при розробці українських законів, проєктів, щоб Москва тричі коментувала і намагалася задіяти перешкоду схваленню закону про корінні народи. Були висловлювання безпосередньо самого диктатора. Так звана Державна дума схвалювала заяву звернення до Ради Європи, і окремі російські політики також виступали з критикою такого закону про корінні народи. Вони все те, що стосується послаблення їхніх позицій, крадені ними української території в Криму, вони завжди будуть виступати, зрозуміло, проти. Дякуємо вам, пане Рефате, що сьогодні знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ефірний час у нас уже добігає кінця, і тому, звісно, будемо і надалі відстежувати, як і російська окупаційна влада буде реагувати чи не буде на це рішення. Ну і, звісно, як поводитиметься з корінним народом Криму безпосередньо на окупованих територіях. Будемо про це обов'язково говорити в наших наступних програмах. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, був сьогодні гостем нашої програми.
І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.